Проводили читання, почали проводити читання з Іваном Борисовичем, з Володимиром Борисовичем Березиним ще 7 років тому. Це була наша, наша ідея. Ми взялися за неї. Спершу провели в Олексіїво-Дружківці, потім в інших містах. Географія читань збільшувалася. От сьогоднішні читання. Сьогоднішній. Це зовсім, на мій погляд, це зовсім нове. Бачите, якщо раніше це була у нас чисто як закрита конференція така, зараз у нас присутні багато гостей. Зараз у нас присутні і наші громадські організації, наші громадяни міста, ось були сьогодні багато їх, громадськість дружківки, всі включаються в це. Тихо повинні знати усі. І ще дуже, що ми як організатора, це нам допомагає. Ось Наталка Зубар, яка майдан моніторинг, голова громадянського об'єднання. Також нам дуже сильно допомогло книжками книгарня «Смоловскипи» з Києва, засновник якої Осип Зінкевич. Прислали книжки на подарунки, інші допомогли нам. І так, я вважаю, що наступні читання у нас будуть ще більше активні, більше масові і більше плодотворні. Дякую вам.